Від постійної напруги дозволь собі тайм-аут. І дай спорту себе підтримати. Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від «Капбет». Контент публікується з метою інформування глядачів. Деякі кадри в цьому відео можуть вас шокувати. Сурові методи виховання. Росіян закликають відмовитися від пестливих слів. Не вписуються до традиційних цінностей. Коли дітишки називають зайчиками, лисичками и так далее. Это все-таки до 5 лет, извините. Сейчас мы видим вполне сознательных уже, можно сказать, граждан, да, которые вполне способны осуществлять какие-то полезные действия. То есть мы вообще как бы отказываемся от культуры карнавала, ярмарки. Согласитесь, это маленькие дети, это 3-5 лет, все, да, это все заканчивается. Здесь, извините, вы знаете, чем, если углубиться, значит, в эту фурию культуру, вот эту субкультуру, да, как мы, то мы увидим, что на самом деле там есть часть, которая представляет себя порно. Да. Чего? За порно. Порно, я просто... порно. То есть между животными. То есть все то же и самое. И это дети делают. Это да дети они... смотрят. Зайчики нечемні, російські вчительки навчать добрих манер. Набирай маму! Набирайте, я сказала! Пусть она тебя напорт. Набирай. Набирайте, сказал. Набирайте, сказал. Да ты сколько мне муж дел? Как мне 10 дел еще? Да это что такое? Нет, кабинет музыки. Она не смогла. Скажет так вас. Она пришла тут и валялась. Около мусорки валялась. Вот Вика, вот еще. Да это что такое? Да это что такое? Ходи все время с мамой. У дагестанському Каспійську просто під час перерви впала стеля школи. Это мне на голову упало почти! Ты что, девочку не придавила? Там что, девочку не придавила, блин? Я стою прям на девочку, пани! А в цій російській школі хотіли відремонтувати покрівлю. Не вийшло, шифер відмовився. Давайте посмотрим, знаете, какое шоу. Криворукая Россия стоит крыши. Там и здесь, а не там. Первая школа в ремонте. Прийшли на шоу, втратили життя. Перегони під Петербургом закінчилися для відвідувачів трагедією. Це реально? Цікаво закінчилося й переселення цієї жінки з аварійного житла. Під'їзд разом з її квартирою рухнув. Адміністрація Тульської області надала житло у сусідньому під'їзді. Пригод по тому стало ще більше. Кожен півгода робили ремонт. Стіни чорні, потолки проводять, пали провалюються. А що робити? Жити треба десь. И администрация сказала, я обязана каждый год приходить к ним, подтверждать, что они мне дали квартиру. Родина з Хабаровська понад 2 місяці живе з діркою в стелі. Вона утворилася через протікання крівлі. Пліснява на стінах, дощ зі стелі, фейерверки з електромережі – це часті гості в оселях росіян. Це от зі сторони квартири. Все біжить.
Сейчас опять дожди начались, и вот это вот идет вся протечка. Это вот со стороны квартиры все идет. Потекло і в Новосибірську. Після потужної зливи, щоб пересуватися містом, люди взуваються у пакети. Вітром позносило дахи, дощем розмило дороги. Ну вона ще обвалюється, ти не підходи близько. Машину-то уберіть, вот эту, вона уйде зараз. Вона прям висить уже полтора метра, наверное. Ще чуть-чуть, вона упаде. Вообще капец. Короче, у нас здесь катастрофа, наверное, гаражи затопят все. Отчаянно пытается спасти свою машину. Но, походу, я не знаю, куда она ее хочет вытолкать. В одиночку. О, сейчас пацаны помогут. Наверное. Не повезло девочке. Якутія теж пливе. Через паводок там ввели режим надзвичайної ситуації. Під водою вже опинилися декілька сотень будинків. Чи не з цієї нагоди цигани влаштували на кладовищі бенкет місцеві обурені? Їх не запросили на свято. А Орськ, який через повінь спершу перетворився на болото, тепер став смітником. Адміністрація обіцяла допомогти вивезти сміття. Проте за гроші самих жителів Орська. Чуть-чуть. Одна большая свалка. Все на помойку. Почистую. Подхода нет вообще. В дом мы не зайдем. Комиссия, мы ждем вас. Потолок все уже в плесени. Все, шкафы все перевернуло. Ребят, как-то вот так снимаю, я туда уже все, у меня рука не достает. Поэтому всему пришла капут. А це Зоя Радіонова, єдина мешканка російського селища Світлий Шлях. Проте Світлий Шлях їй не світить. З 2020-го 80-річній пенсіонерці надходять квитанції на вивіз сміття, якого ніхто не вивозить. Ба більше, комунальна компанія через суд намагається стягнути з неї борги і примусити самостійно носити сміття до іншого населеного пункту. Квитанции, а мусорные машины ко мне ни разу не приходили, ни разу. Ни в 20-м, ни в 21-м, ни в 22-м, ни в 23-м. Когда им звонили и спросили, что ж вы мне начисляете, а машина не приходит. Они ответили, да, начислять будем, а приезжать не будем. Класс. Вот вам, пожалуйста. Разве это прилично такой компании поступать так?